У черговий раз закрануть тему озеленення Бреста нас підштовхнув телефонний дзвінок жихарки обласного центру на гарячу лінію обласних новин регіону. Аліна Воронова занепокоєна тим, що в місті останнім часом з'явилося вельми багато хворих і застарілих дерев, які, на її думку, створюють небезпеку для людей і псують городський пейзаж. І ми, жителі мікрорайону «Восток», думали, що уберуть вот ці больні старі дерев'я. Але, к сожалению, да, увозили деревья, но почему-то убрали деревья абсолютно здоровые и зеленые. С чем это связано, я не знаю. Красивый ясень убрали возле дома 332, кому-то он помешал. Ну а вот это деревце, видите, стоит оно уже более полгода, никому не нужно. И пока, как говорится, гром не грянет, Беларусь не перекрестится. Пока не упадет на какого-нибудь человека или на машину, увы, оно, наверное, будет стоять здесь. І на самой справі, як ми довідалися від спеціалістів городської районної інспекції охови природних ресурсів і навокольного осяроддя, тільки у цьому році у Бресті виявлено кля 400 хворих дерев різних пород. 150 уже зрезано, ще більше за 200 чекають своєї черги. Це, звісно, змінення кліматичних умов. Друге – це той же автотранспорт, виброси промпредприятий. Тому комунальна служба, наша служба совместно з ландшафтним архітектором, постоянно проводится обследование зеленых насаждений по выбраковке деревьев. Ну и после этого идет восстановление этих деревьев путем посадки других видов. Пакутують з дерева і від паразитів. Це так звана аміла, якої останнім часом на деревах різних пород з'явилося доволі багато. Супрацовники комунальних служб у зимовий період ведуть обрізку таких дерев, але по усім видать, що таких мір недостатково. Вирішено амаль повністю відмовитися від таких видів, які ще недавно були візитною карткою Бреста, як тополі. Тополя зараз мінімально висаджуються, так як це двояке дерево. Воно, з однієї сторони, швидкоросте і добре очищаюче повітря, але з іншої сторони, это хрупкое дерево, и, ну, скажем, при больших ветрах оно может и упасть, поэтому тополя высаживаются. Это как защитные зоны от промпредприятий, но где-то вдоль каких-то центральных улиц, возможно, ну, так как было, скажем, по проспекту Маршерова до крепости. Но, конечно, стараются минимизировать высадку данного вида. Есть проблемы с каштанами, которые маль процедин зараз стоять с пожухлым листьем. Это можно назирать на центральной магистрали областного центра проспекте Машерова. Да, каштаны, скажем, желтеют и желтеют уже где-то июнь-июль. Особенно это было в прошлые годы характерно. На данный момент, конечно, меньше желтизны на каштанах. Ну, такие моменты бывают. Со слов специалистов, на замену со старелым и хворым древом, только за 6 месяцев этого года в городе уже посажено 631 молодое древо, 3300 кустов разных растений. Юрий Печур, Тиграна Копян, телерадиокомпания «Брест».